Доброго дня, шановні кропивничани! Знову звертаюсь до вас з настійливим проханням зрозуміти, що навіть за умови спокійної ситуації з коронавірусом всі ми не просто маємо, а зобов'язані перебудувати своє життя відповідно до умов карантину. Так зараз живе увесь світ. Уряд нашої держави ввів жорсткі правила перевезень на громадському транспорті – не більше 10 осіб в одній одиниці транспорта. І в Кропивницькому по-іншому теж не буде. Тому іще раз прошу всіх, особливо людей похилого віку, припинити поїздки без гострої на те потреби. У всіх районах нашого міста достатньо продуктових магазинів, інші потреби – заплатити комунальні платежі, дізнатись про якісь довідки можна телефоном чи інтернетом. Попросіть дітей чи онуків допомогти вам у цьому, чи придбати в аптеках необхідні ліки. Я розпорядився, щоб соціальні інспектори, працівники терцентрів частіше відвідували своїх одиноких підопічних, були з ними на постійному зв'язку. Звертаюсь і до сімейних лікарів. Не порахуйтеся з часом. Відповідайте на всі телефонні дзвінки ваших пацієнтів. Ви цим теж зробите надзвичайно важливу і добру справу. Дорогі земляки, зрозумійте, вірус не дістане вас, коли ви будете вдома, коли ви максимально скоротите виходи в місто, поїздки в громадському транспорті. Тим самим ви допоможете нам вчасно доправити на роботу медичних працівників, всі комунальні служби, тих працівників, які на своїх робочих місцях забезпечують життєдіяльність міста. Хочу запевнити вас, що міська рада вживає додаткових, суттєвих заходів, аби медичні заклади міста були готовими в разі необхідності приймати хворих і надавати необхідну медичну допомогу. Зокрема, в центральну міську лікарню завтра надійдуть 3 комплекти апаратів штучної вентиляції легень. Це додатково. Чекаємо на додаткову партію спеціальних захисних костюмів для працівників інфекційного відділення. Управління охорони здоров'я, центральна міська лікарня разом з штабом при комісії ТЕП та НС розробили спеціальний план розміщення хворих, якщо вірус, не дай Боже, буде масово виявлено в нашому місті. Я вдячний медичним працівникам центральної міської лікарні, фахівцям обласної лікарні, які докладають максимум знань і зусиль, аби якомога краще підготуватись до можливого спалаху хвороби. Хочу проінформувати вас, що в міській раді відбулася зустріч з представниками бізнесу, провідними роботодавцями, під час якої також обговорено можливість додаткових заходів меценатської допомоги медикам на випадок значного поширення інфекції. До речі, керівництво регіональної філії Приватбанку повідомило нас про готовність також придбати апарат штучної вентиляції легень у центральну міську лікарню. Дві швейні фабрики «Україна» та «Мрія Є» розпочали шити захисні маски для населення. Вони вже надходять у вільний продаж, а також відпускаються на замовлення трудових колективів. Отже, дорогі мої земляки, у черговому своєму зверненні до вас я розповів, як живе Кропивницький і чим переймається міська рада в умовах карантину. Вас ми просимо про єдине – суворо дотримуватись санітарних вимог скрізь і у всьому. Будете здоровими ви, буде здоровим і наше місто.